Літо – оздоровчий період для найменших, а для працюючих батьків – ще й період міркування, куди прилаштувати малечу, якщо дитячий садок не працює. Тому цьогоріч місцева влада прийняла рішення не зачиняти дошкільні навчальні заклади, аби діти мали де проводити дозвілля. Діточки в літній період в основному не оздоровлювалися, не відпочивали, але виходячи з того, що з тої можливості, що було багато заяв, ми зробили опитування батьків, як на то дивляться, щоб діти відвідали дитячі садочки. Більшість батьків були цим рішенням задоволені, тому що є де лишити дітей, є лишити в надійні руки цих дітей. Це воно важко для громади у фінансовому плані, тому що йде лишні, але ми стараємося, тому що це наше майбутнє покоління. Дитячі садочки у Тересві працюють у звичайному режимі. На подвір'ї закладу «Сонечко» лунає сміх. Вихованці дошкільного навчального закладу на прогулянці грають у активні ігри. У літню пору, каже директорка дитячого садочку Світлана Руснак, робота закладу відрізняється. Більшість часу малюки разом з вихователями проводять на свіжому повітрі. Дозвілля у літній період, оздоровчий період починається з червня місяця, і основну частину відпочинку і дозвілля ми проводимо на нашому чудовому подвір'ї. Стараємося, подвір'я в нас чудове, багато дерев, кущів, не жарко, і стараємося з діточками більшу частину проводити на подвір'ї. Вихователі радо проводять теплі дні в садочку, вигадують різного роду активності для своїх підопічних. Кажуть, що влітку працювати легше, адже дітлахи шукають розваги самостійно, і це полегшує їм роботу. Дозвілля малечі проводимо досить цікаво. Граємо в різні ігри рухові на дворі, проводимо веселі старти, різні змагання і так далі. Різні естафети, є в нас батут, дуже гарний, дітки дуже полюбляють на ньому скакати. Проводимо також різні з ними розвивальні ігри, рухливі ігри, там у нас є обручі, м'ячі, граємося, басейн у нас теж там є, грають, люблять гратися з ним, рибку ловлять, вудочки у нас є. Пісеньки цікаво. Співаємо, в літній період дуже дітки люблять всяке про літо співати. Також всі віршики, зарядки ранкові робимо. Дітлахи із задоволенням відвідують садочок, адже тут їм завжди цікаво та весело. Адже ідеальний садочок – це, звісно, те місце, де діти щасливі.